Безумовно, відбувається те, що Трамп дуже спішить. Так він чітко заявляв, що якщо весною цього року немає прогресу, ми До виходимо з 15 переговорів. травня. Да, робіть собі, що хочете. Ну я б все-таки розцінював це більше як погрозу, та там 1001 китайське попередження, аніж реальні дії, тому що Трампу просто вийти з цієї ситуації, закрити за собою двері, це буде набагато гірше ніж Байден в Афганістані, і це йому ще більше натягнуть на голову під час виборів. Він це прекрасно теж розуміє. Але він спішить, бо для нього вкрай важливо поставити крапку. Навіть нехай це буде 3 крапка, але він її буде продавати як крапку, що ось я завершив цю війну, і воно якось само собою загальмувалося. Тому я вважаю, що от ризик от тих людей, які зараз впливають на державні рішення, або безпосередньо ухвалюють державні рішення, а будучи абсолютно не самостійними, без власного бачення, без чіткої національної позиції, це дуже небезпечна історія. Що треба Умєрову на цих переговорах? Єдине – гарантії персональної безпеки для нього і його сім'ї, що його не будуть переслідувати за ці злочини, які він скоїв на своїх посадах. Що треба Зеленському? Та сама історія. І зараз ці люди фактично, торгуючись тільки за себе, будуть приймати той мир, який нам будуть формулювати інші союзники, вороги і всі інші. Оце неприйнятна ситуація. Бо коли є справжній лідер нації, який реально розуміє ресурси, от в мене є в країні це, я можу це, плюс там фактор дива, магії в позитивному сенсі цього слова. Є мої союзники, вони реально обіцяють 1 трильйон трильярдів, а в результаті дають менше, але дають. Виходячи з цього ресурсу, я можу розраховувати на от таку от ситуацію. Має реальну оцінку ворога, що в нього відбувається, як його розлити зсередини. І тоді цей лідер може справді, керуючись інтересами нації, схвалити збалансоване рішення. Ми продовжуємо воювати попри все? Чи нам необхідна пауза, передишка, переформат і знову продовження воєнних дій? Тут ж такої ситуації у нас немає. Чуваки тупо займаються спасінням власних шкур. Ось і все. У серіалі «Слуга народу» Володимир Зеленський посилає представників МВФ у дупу. При тому смачно, ефектно, яскраво, а життя воно трохи відрізняється. І мої джерела зараз в МВФ, Міжнародному валютному фонді та Всесвітнього банку кажуть, що якщо Україна не погодить співпрацю з МВФ до кінця березня, то гроші від ЄС, а це 90 мільярдів, у квітні ми не побачимо, навіть револьверно, не те, що все зразу. А без цих грошей Україні нема за що існувати та воювати. І це величезна проблема для нас. Давай відверто казати. Ти як людина, яка була в уряді, яка добре розуміє, наскільки важливо працювати з МВФ, чи можете, по-перше, пояснити нашим громадянам, чому в співпраці з МВФ, які дають нам там всього 8 мільярдів, настільки важлива для всіх інших? Це перше. Друге. Давай також відверто казати, Зеленський з оточенням довели Україну до жахливого стану. Економіка, це, до речі, каже права рука з економіки Зеленського, економіка вичерпала можливості збільшувати податкові надходження. Це визнав Гетманцев публічно. То які сценарії найвирогідніші? І чи проголосує Верховна Рада за ті зміни, що вимагає МВФ в обмін на співпрацю, а це щодо податків, щодо ПДФ, НДС для ФОПів, військовий збор, підняття тарифів для міжнародної відправки, податок на OLX, там величезна кількість, і це все непопулярно. Але ж ми знаємо, влада популістів. І взагалі, як вийти з цієї боргової залежності? У мене, скажімо, немає підстав вважати нинішнього міністра фінансів нефаховим. Він працював і в нашому уряді, ми були колегами, і це не дурна людина. Але чи була в нього можливість сформувати належним чином делегацію на переговори з МВФ з українського боку і правильно визначити пріоритети, не слухаючи популістичні історії чи ідеї Зеленського? Я в цьому маю певні сумніви. Бо база починається, власне, з перемовин. Я брав участь неодноразово в переговорах з МВФ по лінії Міністерства інфраструктури і був залучений по лінії багатьох інших міністерств. Їм все можливо пояснити.
якщо ти пояснюєш фахово, з якісним аналізом і з чітким баченням, до чого проведуть ті чи інші урядові дії. Бо насправді що хоче МВФ? Базова історія. Ми даємо вам кредит, ми хочемо, щоб цей кредит повернувся. Повернутися цей кредит може тоді, коли економіка росте і країна розвивається, а не доходить до ручки. Далі, чому це важливо? Без кредиту МВФ, ти теж вже відповів на своє запитання у ньому, ми не отримуємо інших запозичень і іншої підтримки. Бо МВФ – це маяк для багатьох донорів, для абсолютної більшості донорів. Це може не стосуватися двосторонньої підтримки, там умовно там окремі дуже близькі союзники України можуть схвалити рішення, що попри всю ситуацію з МВФ ми будемо давати допомогу Україні на рівні свого уряду, але це не перекриє потреби. Це не перекриє потреби фінансування війська, закупівлі озброї, соціальних речей, які є базовими. Та от нас же там мовно уряд теж якось так дивно хвалиться, чи міністр соціальної політики, що у нас 340 тисяч пенсіонерів не встигли оформити свої пенсії, переоформити. Ну, чоловічно, так це ж біда. Особливо для цих людей, які зараз без грошей. В них ж немає такої можливості зараз спокійно, як в Шефіра чи в Єрмака, залізти в тумбочку. Бо тумбочка давно вже порожня. І, знаєш, коли я чую ці всі заяви Гетманцева, то в нас є гроші збирати податки, то в нас немає грошей збирати податки. У мене одне просте запитання. А де бодай одна економічна якісна реформа Зеленського за 6 років його правління? За 4 роки його війни? Його ж економічний блок не воює. Ні з Офісу Президента, ні з уряду. Чому немає на рівні держави схвалено низки важливих реформ? Я переконаний на 200%, що Олексій Соболєв здатен згенерувати необхідну базу для цих реформ і здатен імплементувати. Так, а хто ж йому не дає це робити? Може, ми почнемо називати прізвища? Бо ми якось так весь час абстрактно, знаєш, то Єрмак поганий, то Гетманцев поганий. Ну, Єрмака немає. Щось сильно помінялося в країні в методах управління чи досягнення результатів. І де самі результати? Цього ж всього немає. І в нас буде типова ситуація. Спершу ми будемо вдавати, що у нас йдуть суперперемовини, потім якісь коригування. Потім в черговий раз все ніч перед голосуванням завалимо. Потім, коли зрозуміємо, що це не жарти, в ніч будемо над ранок голосувати за це все. Приймемо все скопом, не розбирайте, що ми понаголосовували. А далі будемо чухати потилицю. Що ми з цього будемо виконувати, а що не будемо виконувати. І знаєш, що найгірше в цій ситуації? В цій ситуації на нас дивляться як на неповноцінних людей. Тобто люди спершу взагалі не можуть сформулювати, що вони хочуть і як вони бачать. Потім починають по карманах тирі, десь бігати по вулицях, займатися абсолютно іншими речами. Вписувати правочку, що давайте ми під цей пакет по МВФ ще завалимо НАБУ, САП, або там ще когось, там, типу, якусь там обмеження, чи санкції якісь введемо, да, по ходу. Потім голосують ці люди, те, що вимагали від них, щоб отримати гроші. А потім вони нічого не роблять. Ну, от, Борислав, тобі було б приємно працювати з такими друзями там, чи партнерами по бізнесу, маючи там свої ікс грошей, дати їм, і от мати таку історію кожного разу. Це ж не те, що там якийсь унікальний випадок, бо війна. Кожного божого разу. Я тебе розумію дуже добре. Більше того, ти знаєш, я почув, коли я поставив запитання, якраз поговорив з своїми джерелами, мені поставили запитання у відповідь. Навіщо ваша влада постійно бреше? Я кажу, в якому сенсі? Ну, я знаю, що вони брешуть. А в вас це як торкається? Ви ж постійно працюєте з даними, цифрами, ви маєте аналітику. Більше того, ти знаєш, ну, були ж моменти, ти знаєш, не гірше за мене, коли наша влада подавала, що от у нас дефіцит такий, а після цього проводилася аналітика МВФ, каже, ну, дефіцит вдвічі більше. Ви хоч би нам не брехали. Вони ж мають інструменти отримати інформацію. Вони постійно брешуть. Але найстрашніше, навіщо брехали, що це вимога МВФ про PDF для ФОПів? Ну, навіщо? Я кажу, в якому сенсі? Ви ж вимагаєте? Ні. Ми вимагаємо припинити використання ФОПів в великих мережах. Навіщо? Взагалі, щоб через них не мінімізували. ФОПи працюють, ми їх не чіпаємо. Але ж ваші хочуть різати все зразу. Є можливості, і більше того, ваші економісти пропонують рішення елементарні.
І більше того, в цьому ці всі зацікавлені. І ми, і ваші ФОПи. Але ж чомусь ваша влада обирає інше. І от ти знаєш, я не можу зрозуміти дійсно. Ну, можеш ти мені пояснити, навіщо влада проштовхує непопулярну історію? Хоча в мене є припущення, відверто я тобі скажу. Дивись, от є, наприклад, велика мережа, епіцентр. Всі знають. Навіть є питання по роботі деяких епіцентрів, які вже якби не епіцентр, але в Криму. Є питання? Є питання. Але ці структури дуже співпрацюють з владою. Дуже, особливо в парламенті. І от, дивлячись на все це, їм вигідно завалити історію з ФОПами. Чому? Ну тому що коли ти заходиш в касу епіцентра, там всі сидять ФОПівці. Ти знаєш не гірше за мене це. Тоді, що вони роблять? А давайте ми завалимо взагалі, хай залишається все як є. І це звичайна практика роботи в парламенті. Я це бачив багато разів. Для того, щоб не отримати проблеми собі, роблять проблеми для всіх, а для всіх ніхто не хоче робити проблеми. І це відходить в бік. Але ж МВФ вимагає припинити все це. І не тільки по епіцентру, по всім мережам, які використовують ФОПів для мінімізації оподаткування. Чи знає про це Гетманцев? 100%. Чи знають про це Кабмін? Ну, давай чесно, теж знають. Але грають в іншу гру. І я не можу зрозуміти, коли на кону стоїть величезна проблема, як ти сказав, маяк, маркер, це маркер для всіх інших. Якщо з МВФ ми не домовляємось, нам не дають гроші, а ми тоді не можемо вижити, навіщо гратися в цю гру? Навіщо ризикувати? І, до речі, навіщо створювати внутрішнє напруження з ФОПами, які сьогодні виживають, це самозайняті. Бо якщо ці люди втратять можливість забезпечувати себе, і мова не про тих ФОПів, які працюють в мережах, а самі на себе працюють. Маленькі крамниці, маленькі надання послуг, там все, що завгодно. То вони ж підуть на куди? На біржу труда і будуть казати, давайте гроші. Давайте гроші нам за те, що ми не працюючі. Держава точно потягне це? Ну, дивися, Бориславе, насправді можливостей для адміністрування податків, особливо якщо це прості податки, а не на 500 сторінках, з масою виключень, зносок і всього іншого. Так механізмів адміністрування є доволі багато. Десь вони краще, десь вони гірші. От в Британії є чудова система, яку теж британці готові передати. Просто ми не хочемо її приймати. Бо вона ж мета інша. Гетьманцев, який з періодичністю раз в місяць вискакує в ефіри там, чи в пабліки з розповідями, що я там десь повечеряв чи поснідав, і отут в мене, бачите, чек, тут всі ФОПи, тут розбитий ресторан на ці чеки. Ну він же ж лукавить. Ну це ж не проблема конкретно взятого ресторану, де йому щось не сподобалось. Можливо, власники, може він би там хотів бути співвласником. Ми ж не знаємо правди повні. А в тому, що створена така історія, що ти можеш це робити. Ну невже хтось думає, що там люди в Британії, чи Франції, чи Сполучених Штатах є дурніші? В них теж є ФОПи. Вони теж без радістю мінімізували податки і розбивали діяльність своєї компанії на 5, 10, 20 ФОПів. І платили там пару відсотків замість там 30, 40 чи 70%. Але держава за цим слідкує. Якщо ти спробуєш таке зробити, розбити свою компанію на 5 ФОПів, то тобі впишуть штраф, а можливо ще й посадять. Тому ніхто не ризикує цим займатися. В нас це можна, тому що можна порішати. І це, власне, величезний виклик не лише для держави в контексті наповнення податками державної скарбниці, але виклик для самого бізнесу. Бо коли в тебе є завод, який виробляє якусь певну продукцію, податкове навантаження у нього від 30 до 60%, а паралельно стоїть такий самий завод, де там працюють ФОПи по 5% платячи податки, то чия продукція буде конкурентніша? І хто залишиться на ринку? От і вся відповідь. А щодо того, що пан Гетманцев гордо заявляє, що зменшилася чи відсутня економічна база для зростання податкових надходжень, він теж бреше. Бо коли дивишся щотижневі звіти НАБУ, ДБР, там, БЕБ і всього іншого, то виявляється, що у нас одна митниця Волинська може перекрити, в принципі, потреби одного міста, чи, можливо, навіть і області. Коли дивишся, скільки вивіз Шефіри і Міндічі, ти розумієш, що, в принципі, тут питання вже всього регіону. Закрити повністю податковими надходженнями. Питання в тому, що ніхто не хоче з цим боротися.
Оці спіймали рибку, показали, відпустили. І всі такі, о, хтось щось працює, хтось щось зробив. А бек-офіс як працювала, так і працюють далі. У них все хорошо. Thank you.